Друга професія – за державні гроші. Українці безкоштовно зможуть здобути ще одну освіту в училищах та коледжах. Відповідні зміни до закону про професійно-технічну освіту парламентарі ухвалили у червні. Чи багато охочих на Прикарпатті, знає Оксана Гуменяк. Професійно-технічну освіту тепер можна отримати без одночасного здобуття повної загальної середньої, а також опанувати іншу професію безоплатно. Цей закон надасть право здобувати професійно-технічну освіту без одночасного здобуття повної загальної середньої освіти за переліком професій, які має сформувати Національне агентство кваліфікації. Дозволить безоплатно впродовж життя здобувати профтехосвіту за іншими професіями, але не раніше, ніж через 3 роки після завершення безоплатного здобуття попередньо здобутої професії. Окрім того, можна здобувати як повну, так і часткову професійну кваліфікацію. До всього більше не важливо, де саме проживає студент. Це особливо важливо в умовах війни, коли багато дітей вимушено переїхали в більш безпечні регіони України. Він також захистить заклади професійно-технічної освіти від необґрунтованої ліквідації чи реорганізації. Зараз у самому розпалі вступна кампанія. В одному із франківських коледжів щодня проводять співбесіди із майбутніми абітурієнтами. Про зміни до закону знають, утім кажуть, на практиці їх поки складно втілити в життя. У нас є абітурієнти навіть з інших навчальних закладів, які здобули наших навчальних закладів міста Івано-Франківська і області, які здобули фах робітничих професій, але причини є певні, не будемо уточнювати, але є певні причини, і вони вирішують здобути ще другу професійну освіту. Ми не маємо права приймати їх хіба якщо держава іменно затребує цю професію, або якщо вони приносять документи, що вони не можуть працювати за отриманою професією, документи з лікарських установ. Вирішила опанувати ще одну професію і Вікторія. Дівчина сподівається, що вдасться поступити на державну форму навчання. Я закінчила професію кухар-бармен-офіціант. При поступленні мріяла стати кухарем. Але по закінченні навчання я обрала для себе професію ресторанне обслуговування. Вона мені більш до душі, навчання дається легко, тому вирішила поступити далі на молодшого спеціаліста. Підлаштовуються до нових реалій і навіть проводять вступну кампанію онлайн. Освітяни мають дати шанс усім абітурієнтам обрати омріяну професію. Особливості, звичайно, цієї вступної кампанії є дуже багато, тому що все нове, починаючи, дуже багато змін було внесено. Є особи, які внутрішньо переміщені, є особи з особливо небезпечних територій. Цього року новинкою було те, що абітурієнти мають право подавати мотиваційні листи і презентувати тільки на контрактну форму навчання. Набір у нас досить непоганий, ми задоволені набором. Звичайно, що хотілося б трошечки більше робітничих кадрів, тому що фахові молодші бакалаври, набір уже після 9 класу завершений. Ми оголосили додатковий набір після 9 класу, це з 1 по 10 серпня, тільки на спеціальність маркетинг. Спеціальність готельне обслуговування, у нас набір завершено. Також хороший набір є за робітничими професіями, які є на даний час дуже популярними. Це кухар, офіціант, бармен та кондитер. Тим часом МОН рекомендує вишам розпочати навчальний рік для першокурсників з 15 вересня. Водночас початок навчання для студентів 2-х, 3-х, 4-х курсів та 2-го курсу магістратури рекомендують встановити на 15 серпня.